Матері забутих синів – так називається виставка, яка відкрилася у Дніпрі. Вона про зниклих безвісті під час війни на Донбасі та їхні родини, котрі роками розшукують своїх близьких та не втрачають надії. Про зниклих, але не забутих. Далі у Дар'ї Пшеничної. Хол театру імені Шевченка перетворився на виставковий. Тут і іграшки, і одяг, і фотографії. Це експонати виставки «Матері забутих синів». Пані Інна вдивляється у фото на стенді. З нього споглядає її син. 19-річний Ярослав зник у 2014-му. Відтоді від нього ані звісточки. Жінку гріє лише пам'ять про сина та надія. Ярослав був живчиком, дуже був гарним другом. Гарна пам'ять була у нього. Його дуже багато нагород, грамот його дуже багато. Він в конкурсах, змаганнях, в олімпіадах приймав участь. Уже 8-й рік не бачить сина і Світлана. Він зник під час виходу з Іловайського котла. На той час йому було лише 24. Ця виставка для жінки – не тільки згадка про сина, але й проблема його розшуку. Є таке горе, яке об'єднало всіх матерів України, що прийшли, подивилися, що тут не один парень, а дуже багато нас, які теж пропали в різне час в зоні АТО. Для глядача ці фото – лише зображення. Для рідних, які чекають на зниклих безвісти – надія, що жевріє у серці. Експозиція до Всесвітнього дня зниклих безвісти, який 30 серпня відзначається в Україні вперше. Є 6 панелей «Стіни надії», на яких 120 людей, що зникли безвісти. Далі в нас 35 планшетів, на яких є фото, які розповідають про життя хлопців, які зникли безвісти, військових і цивільних також. І далі оце найбільша цінність нашої виставки – це ті речі, які надали нам родини, це речі, які належали хлопцям. Логічним продовженням виставки стала моновистава з вірою і надією в серці. Головна героїня – мати пропавшого безвісти хлопця, яка шукає, яка вірить, яка живе своєю дитиною і вірує в те, що він повернеться. Побачити експозицію можна протягом 3 днів. Вхід вільний. Далі вона вирушить Україною, аби якомога більше українців дізналося про проблему зниклих безвісти на Сході. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».